Сьогодні у мене в студії голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Пане Давиде, я вас вітаю. Вітаю. Минулого тижня Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт про відновлення електронного декларування статків для депутатів, держслужбовців, суддів. Ви серед ініціаторів цього законопроєкту. Коли, в якому форматі, згідно з вашим баченням, має відновитися електронне декларування? Так, це вже, я б сказав, застаріле питання, да, тому що перший законопроект я подав ще півроку тому, ну потім було там багато-багато сперечань щодо цього приводу. В країні живе 800 тисяч декларантів. Це не тільки депутати, їх тільки там 400, місцеві всі ради, навіть маленькі громади, там військові, правоохоронні органи, там тут, ну, перелік питань дуже багато, і зараз, враховуючи війну, є, я розділяю це на дві групи. Ті люди, яких просто хочуть під якісь відмазки не декларуватись, і ті люди, які дійсно мають об'єктивні заперечення. Ну, наприклад, є громади, які прикордонні, там, де зараз окуповані території, і їхні родини, і вони там в списках на вбивства фактично вивішують. Вони кажуть, ми не хочемо, щоб публікували місце знаходження наших родин чи дітей. Що, в принципі, я вважаю, чесний аргумент. А є люди, які кажуть, ми не хочемо наших дітей, вони нікому не потрібні, вони живуть десь в Ужгороді, і чому ми маємо, ну, тоді, ну, немає небезпеки, чесно кажучи, це просто приховування, небажання декларуватись. Тому от в нас перше читання ми проголосували майже конституційною більшістю, і зараз працюємо в комітеті над тим, щоб оці відокремлити оці відмазки від реальних речей. Ну, наприклад, співробітники ТЦК, тобто військкоматів, вони військові і нібито виконують військові обов'язки. Да? І зазвичай військові зараз кажуть, що я в окопі, я не можу декларуватися. Ну, це, я вважаю, що це чесна думка. Але військомати, ну дивіться, після цього одеського кейсу, після того, що зараз рівненські, запорізькі, там всі інші, ми розуміємо, що це вони просто сховаються за широкими спинами військових, які на фронті, і не будуть декларуватись. Тому ми зараз виписуємо, там важко виписати юридично, але хочемо, щоб люди, які в тилу, всі декларувались. Без виключень. А ті, хто на фронті, вони мали зобов'язання продекларуватись, але після того, як вони повернуться. Що, в принципі, мені здається, буде, ну, чесним компромісом. Далі є питання щодо членів місцезнаходження дітей та членів родин за кордоном. Багато людей виїхали за кордон, і нам і депутати такі є, і міністри, і хтось, і кажу, я не хочу, щоб моя адреса, ну, проживання була. Ну, я зараз бачу такий компроміс, ну, станом на зараз, що вони мають зобов'язання продекларувати країну без зазначення місця проживання. Але після війни, як тільки військовий стан буде припинений, одразу ж задекларувати. Тобто в них будуть юридичні наслідки, бо у нас кримінальна відповідальність за брехню в деклараціях. Тобто ці кримінальна відповідальність залишиться, але просто відтермінується. І тоді там умовно 95% декларантів задекларуються так, як було, а решта оцих проблемних чи ризикових кейсів буде після війни, ну, додекларуються. От мені здається, що це таки є суспільний компроміс, який ми можемо проголосувати. Коли це станеться орієнтовно, в нас дедлайн 15 вересня. У нас зобов'язання під Міжнародним валютним фондом. Я думаю, що десь в цей дедлайн ми впораємось. За вашим баченням, декларуватися треба буде за 21 та 22. Да, звичайно, ми не хочемо, бо НАЗК перевіряє, ну, фактично різницю між попередньою декларацією і сучасною. І тому я не хочу, щоб була якась перерва, тоді там просто там багато термінів злити і таке інше. Тобто будуть декларуватись от те, що пропустили, зараз нас доганять. Я подав, до речі, декларацію, не чекаючи, по більш строгих, так би мовити, правилах, для того, щоб показати, знаєте, там в цьому процесі лідерство якесь, подав за 21 і за 22, для того, щоб вже не було ніяких питань, що є люди, у нас багато людей в парламенті, які кажуть, я взагалі готовий по старим правилам декларуватись, в мене вся родина тут, нічого я не придбав, і єдине, що в мене змінилось з 22-му році, я побудував на своїй ділянці бомбосховище. Ну, я це декларую і все. У громадян буде доступ до цієї інформації? Звичайно. Тобто це буде відкрите декларування, це буде, як це було раніше? Відкрите декларування за винятком окремих полів, там, адреси. Тобто буде, Арахамія має будинок там 450 квадратних метрів в Києві.
ну, не буде адреси. Ну, адреси не буде, але там вже багато журналістів там літало. Там, тобто, я, мене нема чого приховувати, тобто я можу і з адресою. Ну, багато людей, ну, мають різні почуття щодо цього питання, сенситивні, да? І тому ми вирішили от зробити таким. Тобто, всі будуть бачити, що хто придбав, машини, квартири, там, все інше, але, можливо, там якісь поля будуть закриті. За вашим прогнозом, чи легко буде ухвалений цей законопроєкт? Нелегко. Ну, будемо працювати. Ми ж багато нелегких рішень приймаємо. Тобто, я думаю, що ми все одно це зробимо. Ну, тут деякі депутати вже опосередковано повідомили країні про свій майновий стан. Так, хтось на Мальдіви літав, хтось в Болгарію їздив відпочивати, хтось от ДБР вчора до Дубінського прийшло, і теж там є питання до того, чому він виїздив за кордон і з яких підстав. Щодо безпосередньо фракції «Слуга народу», у вас були скандали останнім часом з Арістовим, з Торохтієм і з Холодовим. Як ви плануєте працювати всередині фракції з цією проблемою? Тому що це кидає тінь взагалі на роботу всього депутатського корпусу. Дивіться, ну нас насправді тут дивіться, ми самі гучні, тому що ми влада, ми монокоаліція. З іншого боку, в нас зараз виключено 17 осіб з нашої фракції. Вже один мандат зданий, зараз другий мандат Холодов здає. В кожної фракції є до 10% людей, які чи знаходяться під якимось розслідуваннями, завдяки тому, що ми проголосували зняття недоторканності. Тобто кількість розслідувань в Верховній Раді – це в 5 разів більше, ніж за всі інші каденції, тому що не треба голосувати в Раді за те, щоб почати розслідування проти народного депутата. Для цього достатньо просто підписи генерального прокурора, і воно йде, і ми в принципі, з новин дізнаємось, що проти когось порушене якесь питання. Ми завжди робимо проактивний крок, виключаємо із фракції, чи виключаємо взагалі з партії, там і таке інше. Жодна з інших фракцій та груп жодної разу цього не зробила в цьому парламенті. Я не знаю, і наскільки мені відомо, в попередніх скликаннях всі кажуть, що це переслідування, маніпулювання, там і таке інше. Тобто ми, ну, такі трендсетери з точки зору політичної відповідальності. Юридична відповідальність – це не наша парафія, да? А політична відповідальність – наша парафія. Далі, що зараз робиться? На жаль, є люди, які не зрозуміли, що в країні війна, що люди гинуть кожного дня, і вони просто не розуміють, що треба, ну, бути, як може, чемно просто себе поводитись. На жаль. Але це зараз ставить під загрозу, фактично зараз ніхто не виїжджає. Є сотні, я не побоюсь цього слова, сотні народних депутатів, які зробили, ну, героїчні вчинки, фактично, коли вони їздили на полях парламентської дипломатії, тобто в різні країни, там, шантажем, перемовинами, так інше, добували зброї, грошей, посилення наших позицій при голосуваннях в Організації Об'єднаних Націй, ПАРЕ, ПАСЕ. Ну, у нас дуже багато, насправді, парламентської, дипломатичної роботи. І зараз не можна за умовних цих трьох чи чотирьох людей ставити під загрозу оцю роботу. Де цей баланс, я не знаю. Ну, ніхто не знає, насправді. Ну, ми зараз як зробили? У нас і так зараз жорстка система погодження цих відряджень. Людина пише, куди вона їде, чому вона їде, запрошення треба мати, хто запрошує, чому це парламентський, не парламентський івент, таке інше. Далі, це, якщо це член моєї фракції, я підписую, потім йде до Верховної Ради, до керівництва Верховної Ради, це спікер ще підписує. Потім ми відслідковуємо, вони мають написати звіт, як були, ми перевіряємо соцмережі там і таке інше. А, на жаль, все, бачите, навіть маючи такий workflow зараз, ми маємо всі ці кейси з Мальдівами там і таке інше. На жаль. Що з цим робити? Ну, вихід перший – заборонити взагалі, окрім там ПАРЕ, ПАСЕ, ПАЧЕС, ну, тобто парламентські делегації, які ми маємо відпускати, тому що там ми платимо як з бюджету фактично за участь цих. Ну, у нас є сотні інших. Ну, наприклад, от зараз нещодавно Мар'ян Заблоцький привіз там сотні видів стрілецької зброї. Майамі, весь штат Майамі зробив такий місячник добровільної здачі зброї для України. Він зустрічався з мером Майамі там і так інше. Ну, гарна ж ініціатива, реально. Ми зараз це передаємо в правоохоронні органи, щоб вони озброювати їх додатково. Гарна. Це чи пов'язано з парламентом напряму? Не пов'язано. Але вчинок гідний. Ну, і треба насправді давати це, щоб і наші американські партнери розуміли, а вони, їх треба дякувати. Наприклад, я голова групи дружби з Сполученими Штатами, і я їжу
по округах сенаторів, які підтримують Україну дуже, так, знаєте, проактивно. Я кажу, якщо ви допомагаєте нам, ми маємо допомагати вам, у вас скоро вибори, давайте ми, я буду їхати на ваші округа і дякувати вам та американському народу за те, що ви допомагаєте Україні і підтримуєте Україну. Це важливо. Ну, я бачу фідбек від цих сенаторів. Вони кажуть, для нас це важливо. Треба допомагати, треба. А де ця, знаєте, де тут кордон між тим, що ти відпочиваєш та працюєш? Я не знаю, ну це моральний аспект. Ну, якісь етичні площині так не знаходиться. Тут політична відповідальність саме і працює, тому що люди це будуть бачити. Коли колись після війни будуть вибори, все це згадається 100%. І у них будуть просто нульові шанси на те, щоб потім бути обраними знову. Так, але знаєте, хтось уже зараз несе просто юридичну відповідальність. Ну, той же депутат Арістов після поїздки в Мальдіви тепер має ходити до правоохоронних органів, він під слідством, так? А от з депутатом Торохтієм я все одно не до кінця розумію. Ви говорите про те, що він їздив в Болгарію, там у нього була якась сімейна певна ситуація, і це начебто інша справа, так? Це от в інтерв'ю РБК ви говорили. Але зараз є мільйони українських чоловіків, у яких теж, можливо, є якісь сімейні обставини в Болгарії, дивіться, але вони не можуть виїхати. Морально це вчинок негідний. Ну, я сказав, що все одразу. Що, але там же ж, ви знаєте, там у мене дуже важка позиція, тому що, з одного боку, мені треба тримати певну кількість голосів, бо в нас є зобов'язання взяти Україну як державою. От у нас там є до вересня, потім до жовтня, до грудня і таке інше, йти по шляху до ЄС, який ми підписали. І по саме головне для нас зараз по грошах. У нас, ви знаєте, зараз 69 копійок в кожної гривні. Це не українські гроші вже. Так. Це гроші міжнародних партнерів. І для того, щоб їх отримувати, треба, ми взяли певну кількість зобов'язань. Половина з цих зобов'язань – це зміни законодавства в Верховній Раді. Ну і є багато важких питань, які взагалі не хочуть люди голосувати. Наприклад, було жорсткий супротив в парламенті, коли ми взяли зобов'язання повернути податки на довоєнний рівень і повернути податкові перевірки. Ніхто не хотів голосувати, включно зі мною. Але я розумію, що якщо ми взяли, вже написали це в нашому зобов'язанні, якщо ми це не виконаємо, в нас будуть набагато гірші проблеми, ніж просто сподобатись людям. Подобатись людям – це коли вибори настануть, а зараз треба просто працювати. Ну, бажано і після виборів, знаєте. Ну, дивіться, ну, я маю на увазі, що це зараз просто не на часі це питання, розумієте? Ну, так, ну, це не подобається і бізнесменам, і людям, які працюють, але якщо ми взяли такі зобов'язання і важкі часи, треба це робити. І от де мені тут, знаєте, як керівнику, з одного боку, треба подобатись, ви кажете, людям там, пароть, Я думаю, що депутатів, щоб люди дотримались закону. Та, ну, якось і морального, ну, і юридичного. Він же закон не порушив. От в тому, де тут ця тонка грань? Закон людина не порушила, але норми моралі порушила. Тому що хтось не може виїхати, а він виїжджає. І потім тоді питання, що робити з цим? З іншого боку, я розумію, що втрачу я зараз ще один мандат, в мене не буде якогось голоса, а потім я не проголосую якісь євроінтеграційні закони. І от у мене, ну, я на шпагаті, чесно кажучи, кажу, як є. Тому, коли це такі речі, які я навіть сам для себе не можу пояснити, як Арістов, ну, я не можу сам собі пояснити це, і він не може нічого сказати, мичить. Я ж це перший раз, коли я публічно вимагав здати мандат. Не виключити із фракції і партії, як ми завжди робимо, а скласти мандат. Тому що це настільки обурливо було, я не розумів. Те ж саме зараз з Холодом. Я просто йому пояснив. В нього теж є сімейні обставини, в нього там є купа медичних довідок, там, операцій там, і таке інше. Я кажу, дивись, ти народний депутат, ти зараз отримав історичний шанс, ну, це в книжках по історії будуть писати, як Україна виживала під час війни, такі великі і таке інше. В тебе є сімейні обставини. Ти не можеш зараз повертатись за кордону, бо вони там лікуються там, і таке інше. Тоді ти це маєш обрати свій шлях. Якщо ти зараз родиною будеш займатися, тоді складай мандат, іди, займайся. Ніхто тебе не буде засуджувати, що ти своїми дітьми опікуєшся. Просто тебе засуджують, тому що ти одночасно народний депутат і не можеш виконувати ці повноваження, для того і тебе і обирали люди. І просто для себе зроби вибір. Це ж не значить, що тебе хтось там буде, якісь правоохоронні органи кошмарити. Ти не порушуєш закон. Ти просто, це моральний вчинок,
роби цей вчинок. І, ну, і він дослухався насправді і написав заяву. Угу. Ну, тобто, треба працювати, не всі будуть дослухатись. Ну, ви ж розумієте, так, що хтось каже, а я вважаю, що я зараз там полікую своїх дітей, повернусь і буду працювати і так інше. Я не буду нічого складати. Ну, просто громадяни України це запам'ятають, тому що, думаю, багатьох зараз є бажання і побачити дітей, і полікувати абсолютно літніх вірно батьків, але вони не можуть цього зробити. Дякую вам дуже за те, що сьогодні долучилися і за цю бесіду. Це був голова фракції «Слуга народу», народний депутат Давид Арахамі.